Але ж говоримо про Кирила Тимошенка і його призначення. Я впевнений, що у більшості, в абсолютній більшості українців ім'я Кирила Тимошенка асоціюється з скандалами, корупційними скандалами. Там, де він був, там завжди був скандал. Це він, не побоюсь цього слова, просто вкрав парламентський телеканал. Це він перетворив велике будівництво в велике крадівництво. У 23-му році його звільнили. Але ж питання, чому саме Тимошенко зараз є радником саме у мера, міністра оборони? Я вам скажу, є закон космоса, подібне притягує подібне. Щоб зрозуміти, про що я говорю, ну давайте подивимось на їх історію. Ну, по-перше, це молоді люди. Тимошенко, якщо не помиляюсь, 35 років, а Умєров 42 роки. І мене цікавить одне. От що їх пов'язує з армією? Що Умєров, що Тимошенко, ну принаймні Умєров це точно, не служив в армії. За Тимошенка якісь чутки ходять, що він начебто і офіцер якийсь, хоча у нього юридична освіта, і він ніколи про це не говорив. 14-й рік. Що роблять ці люди? Взагалі їх політична діяльність починається після 14-го року. Вони просто з'являються десь там в публічній площині. Але ж вони не пішли добровольцями на фронт, незважаючи на те, що в 14-му році почалася війна. Ані Тимошенко, ані Умєров. І от мені важко уявити, як оці люди от сидять напроти один одного, люди, які пропетляли від війни, щось будуть там радити один одному в Міністерстві оборони. І це під час того, коли російські війська, хай повільно, але ж таки сунуться в Україну. А я не дарма от почав всього, бо я бачу в них подібне і в Умєрові, і в Тимошенко. Я вам казав, ми говорили про це, я провів низку журналістських розслідувань щодо корупції Фонду держмайна і Центренерго саме в той час, коли Умєров там був головою, тобто головою Фонду держмайна. І він там також проявив себе, ну, як незаурядна особистість, бо він був дотичений до всіх скандалів корупційних, які відбувалися в той час на Центренерго. Це він лобіював, і тут слухайте дуже уважно, на посаду генерального директора Центренерго людину, яка знається на схемах розкрадання державного майна через незаконну продаж електроенергії державної за цінами нижче ринкових, тобто купують нижче ціни ринку і продають в Європу, при тому, що під час війни цього робити неможливо. Так от Умєров костьми лягав тільки для того, щоб завести цього генерального директора, так званого Єгорова, на цю посаду. Він просто через коліна переламав наглядову раду Центренерго і завів. І далі почалося оце те, про що я казав. Продаж нашої державної електроенергії в Молдову через компанію генерального директора Єгорова. Для того, щоб ця схема працювала, команда Умєрова звільнила з посади членів наглядової ради, які відстоювали державні інтереси. Є інформація, що СБУ
відкрила кримінальне провадження щодо керівництва фонду держмайна під час головування Умєрова. Сьогодні ця людина очолює Міністерство оборони. Людина, яка не воювала, яка не знає армії, яка не знає, як управляються військами, що таке тил. Вона сьогодні, коли стає питання державності України, існування України, нашого з вами життя в прямому сенсі, ця людина керує Міністерством оборони. І це керівництво ми бачимо в нестачі снарядів, амуніції і озброєння. Так для чого Умєрову Кирил Тимошенко? А для того, що Кирил Тимошенко має бути використаний, на мою думку, Умєровим саме в якихось схематозних справах. Тим більш, як ви сказали, сьогодні стає питання закапування наших військ, тобто будівництва фортифікаційних споруд. Це десятки мільярдів гривень, а може і сотні мільярдів гривень. І саме Кирил Тимошенко заходить на цю посаду. Бо Умєров не розуміється на схемах. Йому потрібен саме Тимошенко для того, щоб вже яєць по 17 гривень точно не буде, але щось подібне ми побачимо. Я впевнений, що Міністерство оборони очікують дуже серйозні корупційні скандали. Бо якщо от подивитись на новітню історію цієї молодої особистості Тимошенка, то там, де він був, там завжди все закінчилось скандалом, ганьбою. От в 23-му році його звільнили заступника голови Офісу Президента з ганьбою. Тому що робити такі речі під час, коли на фронті немає на чому вивозити поранених з поля бою, коли на руках кілометри несуть по цим дорогам, по тому чорнозему донецькому, в якому в'язнуть ноги наших поранених, і багато не доносять, бо далеко ж на руках не винесеш. В той час Кирил Тимошенко на машині, яку придбали міжнародні організації саме для вивозу поранених, гарцює по Києву. Що далі можна говорити? Сьогодні ця людина буде щось радити в Міністерстві оборони. Мені страшно. Розумієте, мені просто не по собі стає, коли я думаю про це. Ви знаєте, я б не був би здивований, якщо б, наприклад, заступником чи радником до Умєрова прийшов хтось з офіцерів з команди Залужного, яких просто пакетом викинули з посад. А хтось змушений був і взагалі звільнитися зі Збройних сил України. Так, у мене багато питань до Залужного, я його критикую, я знаю, що цей бардак, який і сьогодні в армії він був і при Залужному, але ж це бойові офіцери. Вони виконують свої обов'язки таким чином, як дозволяє їм обставини. Обставини сьогодні регулюються політиками, а політики сьогодні здають Україну. Тому дивуватися нема чому. І отже, ці офіцери пішли в небуття, а людина, яка пітляла від армії, від війни, яка грабувала Україну, сьогодні радник міністра оборони, який, в свою чергу, до цього так же само, тим же самим займався, будучи головою фонду держмайна України. Пане Костянтине, на вашу думку, то наскільки якраз самостійною фігурою є Умєров в цьому випадку, чи все-таки він, можливо, був змушений взяти того самого Тимошенко по вказівці когось із Офісу Президента, можливо, того самого Єрмака?
Ви маєте розуміти, що на такі посади, як міністр, взагалі не ставляться люди без благословіння Офісу Президента, тобто Єрмака. От саме таку людину ставлять на цю посаду, щоб вона просто не заважала жити, не ставила незручні питання і виконувала все, що скаже Єрмак. Умєро саме така людина. 30 серебряників. Роби, що хочеш, за це не сядеш, але ж генеральна лінія от така. Тимошенко має бути у тебе радником і буде відповідати тепер вже за велике будівництво фортифікаційних споруд на фронті України. І все. І далі кожен виконує свою пісню, свою мелодію. Пане Костянтине, цікаво, як ви розцінюєте те, що, по суті, Міністерство оборони не стало першим комунікувати цю історію із тим, що беруть у команду Умєрова в якості радника там по комунікаціях Кирила Тимошенка. Чому саме в такий спосіб комунікує, чи радше не комунікує Міністерство оборони, бо ж, по суті, журналісти дізналися про це випадково? Я, може, скажу вам несподівану річ, щоб ви розуміли. Україна, так же як і Міністерство України, оборони, Міністерство оборони України, виживає за рахунок цього середнього прошарку управлінців, які просто як мули виконують свої обов'язки, посадові обов'язки, будь-де. Неважливо, це там державна служба, місцеве самоврядування чи Міністерство оборони. Жирують і грабують тільки посадовці, керівники. Тому уявляєте, як зараз себе відчувають співробітники Міністерства оборони оцієї середньої ланки. Підписувати документи будуть вони. Це ж не радника справа, тим більше він на громадських засадах. А уповноваження у нього, як у міністра, як у заступника, точно. Але ж підписувати документи, які, я так впевнений, будуть свідчити про розкрадання, він не буде. Будуть оті співробітники середньої ланки. Тому вони зараз в жахи. Вони не можуть слова сказати, бо як будь-де на державній службі чиновник такого рівня, він знаходиться під ешафотом. Якщо сказав лишнього в ефір, тим більш, все, голова злетіла. Отже, там, вибачаю за такий сленговий вираз, кілішують саме Умєрови і Тимошенки. Тому ми нічого не почуємо, але ж це ще свідчить за те, що ця верхівка в Міністерстві оборони, і в першу чергу Умєров і його прес-служба, вони ж знають, кого їм приводять радник. Це ж Умєров дає згоду офіцій. Він, от Умєров підписує наказ на призначення радникам Тимошенка. І вони знають всі, для чого туди йде Тимошенка. І вони знають, що ми з вами знаємо про це. Тому вони не виходять в ефір і не комунікують. Це роблять незалежні, чесні журналісти. От як ми з вами. Ми говоримо на цю тему. Пане Костянтине, ще одну тему хотіла б з вами обговорити. Ви згадали про Залужного, то цікаво почути вашу думку, для чого його визнали непридатним до військової служби разом із колишнім начальником Генштабу Шапталою і звільнили зі Збройних сил України, а тепер відправляють послом до Великої Британії. Як ви гадаєте? Тут багато, знаєте, інсинуацій і яких-то зрад навколо того ВЛК, який пройшов Залужний і Шаптала. Це починається ж не з цього. Починається з рішення звільнення цих офіцерів, вищих офіцерів
зі складу Збройних сил України. Оце було рішення політичне. Це не просто ми тебе переводимо з однієї посади на іншу. Це просто пішов отуди, знаєте куди. І я так розумію, що у Залужного не було там вибору, там з чим якось можна погодитись чи не можна. Я не буду зараз коментувати, правильно він це зробив, моральний його вчинок. Ну от ви ж бачите генерала Кривоноса, якого не допустили до служби в Збройних силах України. Ну, чим людина займається? Ну, він ходить по ефірах і критикує владу. І все. Ну, більш нічим. Це важко назвати політикою, це важко назвати, я не знаю, якоюсь опозицією. Ну, просто ходить і критикує. Скоріш за все, Залужний вирішив, що йому така доля не потрібна з його статусом, і він погодився йти на посаду посла. Тепер, чому ВЛК? Оце питання роз'їдає всіх. Шановні, послухайте мене уважно. Тут немає ніякого криміналу. Будь-який офіцер, військовослужбовець, який звільнюється зі Збройних сил України, він має пройти ВЛК. Тобто, ну, без цього не можна звільнити, ну, можна звільнити, якщо людина там має якийсь вирок суду, це поїхав на зону. От. А так от просто піти з армії неможливо, має бути ВЛК. Здоровий Залужний чи не здоровий, я не лікар, я не знаю. Але ж це процедуру, але ж цю процедуру має кожен пройти військовий, який звільнюється. Крапка.